Шановні майстри, я Савайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Зараз отримав від Дістара оновлену присоску автоматичну, яка називається PowerFix Auto. Ну, звісно, це китайська присоска під торговим брендом Дістара. Це механік бренд. Але я вирішив зробити огляд, тому що тут, крім кольору кейсу, є ще зміни. Але взагалі я нагадаю, що Дістар значно знизив ціну на ці присоски, тому вони зараз конкурентно спроможні. І саме головне, в них яка відмінність? З'явився ось такий захисний кожух. Як на мене, це дуже гарна зміна, яка дозволить зберігати присоску не тільки в кейсі, а й в цьому кожуху. Як ви бачите, раніше була ось такий кожух, але він не тримався, він не фіксувався, він відпадав. І тому, як на мене, це дуже вдале рішення. Так, а тепер розповім, що собою уявляє присоска. Вона має резинову білу підошву. Ну, вони декларують, що вона не залишає слідів на плитці, але, в принципі, всі присоски, які я тестую, ну, жодна з них не залишає. Але ще тут багато гарного. Дивіться, тут є зовнішній акумулятор на 4000 ампер, який заряджається, є в комплекті зарядка. Тому вам можна, це стандартний акумулятор, ви можете придбати ще одний для того, щоб для продовження роботи присоски. Як на мене, давайте включимо, подивитись, як вона працює. Відмінність цих присосок — яскраве табло, яке показує, ну, відносні цифри. Понятно, що ця присоска там розрахована на 50-60 кілограм, ну, пікові навантаження 100 кілограм, а не 200 кілограм. Але ви можете орієнтуватися. Але саме головне, вона показує вам рівень зарядки акумулятора, щоб ви мали час і мали можливість його зарядити. Тут є вакуометр, який дублює показники. Якщо він в зеленій зоні, ви не помилитесь, вона буде тримати. Спрацьовує, ви бачите, воно трошки підспускає. І якщо воно спустить до якоїсь межі, вона автоматично включиться і підкачається. Ця присоска відрізняється по порівнянню з іншими, ну, потужним компресором, який створює, як на мене, потужний вакуум. Як на мене, вона є клапан, двійне натиснення, і вона спустила і повністю виключилась. Але резинова підошва, оця силіконова, вона має тенденцію прилипати. Але є така спеціальний хвостик, за допомогою якого ви будете відривати цю присоску. Як на мене, достойна присоска за відносно невеликі кошти. Вона офіційна, навіть інструкція українською мовою є. Так що звертайтесь до мене, надам консультації по всім виробам, пов'язаним з плиткою. Але це не головне. А головне у нас, якщо не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Дивіться, навіть діти малюють, я їм гільзи передав, щоб вони розмалювали. Вони зараз поїдуть в Німеччині на аукціон для того, щоб передати гроші нашим бійцям в ЗСУ. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!